Фракція «Народного фронту» за дану каденцію Верховної Ради вже дважды голосувала в підтримку вопросу о зняті депутатської неприкосновенності. Ми проголосуємо в третій раз. Нам, як народним депутатам, нічого скривати, і ми не прячемося за депутатською неприкосновенністю. В більшості країн світу існує в той чи іншій формі депутатська неприкосновенність. Вона там введена ще століття назад для того, щоб захищати депутатів від произволу виконавчої влади. Повна відміна депутатської неприкосновенності буде означати те, що якщо у влади буде тиран або диктатор, то він може будь-якого депутата под угрозой закрытия его в тюрьму, заставить голосовать за любые законы, в том числе те, которые будут крайне невыгодны украинскому народу. Это надо тоже понимать.